Як це маєте? Тяжкий це тиждень, який означений дуже трагічною подією у нашій історії. І мені здається, що ми цій трагічній події не надаємо такого значення, як треба, і не осмислюємо її належним чином, не аналізуємо, не робимо з цієї події висновки. Йдеться про вбивство Степана Бандери, яке сталося 15 жовтня 1959 року. Замовником цього вбивства став товариш Хрущов, інакше кажучи, московська влада через Хрущова діяла таким способом, аби убити Степана Бандеру. Як казав один із журналістів, який брав участь у судовому процесі над убивцею Степана Бандери, найбільша помилка Совєтського Союзу на цю пору була убивство Степана Бандери, тому що його смерть було перетворено у безсмертя, реально у безсмертя, тому що і сьогодні підстава до війни Московії проти України, одна із надзвичайно цікавих, є Степан Бандера. Присутність Степана Бандери у головах українців, переконання Степана Бандери і так далі. І зрештою вони прийшли сюди шукати бандерівців. Це найвища форма пошанування кожного українця назвати нас бандерівцями. Тобто у нашій історії щонайменше три видатні історичні постаті подарували через своє ім'я додаткову ідентифікацію українців. Я маю на увазі Мазепу, мазепинці, я маю на увазі Петлюру, петлюрівці, і ось Бандера, бандерівці. Звісно, що трапляється і форма мельниківці, але вона має дещо інше значення, ніж, скажімо, бандерівці. Це називається процес деантропонімізації, коли антропонім стає власною назвою народу. Отже, чому московити так шалено ненавидять Бандеру? І чому саме Степана Бандеру вони обрали за ту мішень, з якою борються стільки часу, здійснивши успішне вбивство 15 жовтня 1959 року? Звісно, що вони дуже добре це вбивство продумали, вони вміють вбивати. Вони є професійними кілерами, і політичними, і бандитськими, і кілерами будь-якого іншого профілю. Ми знаємо, що під час закордонного перебування Степан Бандера зазнав щонайменше 6 чи 7 замахів. І ось цей замах став успішний і став він руками зрадника. Це, напевно, найстрашніше. Але коли ми вилікуємо свої вади з вами, коли ми про них будемо відверто говорити, коли ми будемо оцінювати наші позитивні вчинки на найвищі бали, але разом з тим будемо піддавати належному осудові усі негативні речі, які творили українці впродовж нашої історії. Цей Богдан Сташинський також родом із Західної України. Він родом із Львівщини і був завербований органами НКВД ще в часи змагання Української повстанської армії із Дикою Москвою. Українська повстанська армія, яка виросла з ідеології націоналізму, змагалася з Дикою Москвою щонайменше до 1960 року. І ось цей Сташинський був завербований до такого чину. Він перед тим отримав дуже добру практику. Йому вручили унікальну зброю для вбивства. Ця зброя мала вистріляти ціаністим калієм. Ця зброя спочатку був одноствольний пістолет, а потім дводульний, краще його назвати українською мовою. Так, випробував він свою отруту, ціаністий калій, на песикові, ніжно дивлячись у його очі, і песик загинув моментально. А потім він вчинив вбивство Лева Ребета, одного із ідеологів українського націоналізму, але потім від ідей націоналізму він став відмовлятися і виступав проти Степана Бандери, внутрішньо розколюючи націоналістичний рух, виступаючи начебто проти того, що націоналісти – це якась диктатура. Дивний був чоловік. Якщо він хотів змінювати ОУН, то краще було створювати свою партію і назвати її, наприклад, націонал-демократичною. Тоді би він був чоловіком чести. А тут чоловіком чести він не виявився і належав до так званих двійкарів, але, на превеликий жаль, став також жертвою того самого вбивці, що і Степан Бандера, Богдана Сташинського. Але це був ліричний відступ. Все-таки за що? Чому саме Степан Бандера? Хоч не менші напади московити мають від Івана Мазепи, так? Але все-таки в ХХ столітті символом українського спротиву, символом української ідеї, символом української окремішності, незалежності від Москви був саме він.
Степан Бандера. Дуже цікаво, що прізвище його романського походження, що означає романського, тобто воно сягає романських мов, зокрема, існує в італійській мові, в іспанській мові, і там у тих мовах означає прапор. З тих мов воно потрапило до польської, в польській воно існує саме в такому варіанті Бандера, а в нас воно вже сприймається як щось десемантизоване, тобто без значення. Але існують спільнокореневі, наприклад, бандероль, наприклад, бандва, наприклад, бантик, бандаж. Тобто це означає тканину, якою ми щось перев'язуємо. Ну і, зрештою, прапор – це тканина, яка символізує окремішність кожного роду, народу і кожної нації. Ось як прізвище спрацювало в сенсі долі цієї людини і долі цілої України. Я намагатимусь назвати вам 4 або 5, як піде, 5 основних причин, через що московити так ненавидять Степана Бандеру. Власне, через те, що він з ними не лише боровся дуже інтенсивно до першого свого арешту 1935-36 року і після виходу із тюрми Заксенгаузен, куди його запакували німці від 41 до 44 року, від липня до вересня він там сидів, потім вийшов на волю і, звісно, що в Україну він повернутися вже не міг, а українці продовжували змагання в українській повстанській армії, власне, на ту пору, коли Степан Бандера робив дуже важливу працю, яка сьогодні кричить до кожного із наших інтелектуалів. Тобто він залишив нам колосальну політологічну спадщину, яку значна частина українців не читає, не знає, до неї не дотикається, але натомість якісь судження про Бандеру висловлює, зазвичай зі знаком мінус. Так от, на основі цієї спадщини, яку він нам залишив, зокрема перспективи української революції, кажуть, що по закордонах щонайменше його праць на 10 томів назбирається. І, звісно, що науковці працюють над тим, отак, як, скажімо, працює Сич, щоб видати спадщину Ленкавського, і, здається, підготував вже 4-й чи 3-й том, якщо не помиляюся. Так само, рано чи пізно, нарешті ми побачимо багатотомове видання спадщини Степана Бандери. І якщо читати цю його спадщину, то з неї дуже чітко вимальовується основний український стратегічний ворог, який в нас за часів незалежної української держави було названо цього ворога стратегічним партнером. Ми з ним мали спільні проєкти підприємницькі, ми за них голосували, в Україні говорили їхньою мовою, в Україні споживали їхній продукт, починаючи від кінематографа і закінчуючи оперними співаками і всім іншим. Тобто ми самі завели московита всередину нашої країни, зокрема тоді вже, коли ми мали всі можливості, щоб проголосити національну українську незалежну державу. Незалежну державу ми проголосили, але не будували її як національна держава. Московити надто добре знали, в чиїх руках лежить національна ідея і хто цю національну ідею блискуче і розкішно обґрунтував. Звідси їхня ірраціональна ненависть, на перший погляд, а з іншого боку, шановне панство, це не ірраціональна ненависть. Це абсолютно обґрунтована ненависть, тому що вони, на відміну від значної частини українського суспільства, читають спадщину українських політиків і українських ідеологів і запускають проти українців зброю їхніми ж руками, тобто незнанням українців про самих себе. Тому перша причина ненависти і пошуків Степана Бандери сьогодні, бо він сьогодні у наших головах, у наших переконаннях, ну, принаймні, певної частини українського суспільства. Отже, вкорінення більшовизму на московських теренах випливає, зауважив Степан Бандера, з хворобливої імперської ментальності росіян. В чому полягає суть цієї хворобливої імперської ментальності? Завойовувати, принижувати і визискувати. І ось що про це каже Степан Бандера. Ви що, думаєте, московити цього не знають? Отже, Росія є тільки одна, каже Бандера, імперіалістична. І так буде доти, доки російський імперіалізм не буде дощенту розтрощений. Ми маємо можливість дощенту розтрощити московський імперіалізм, не маючи ракет далекої дальності. Запитання риторичне, правда? Російський народ не вилікується з нього через пізнання, що його імперіалізм приносить йому самому найбільше лиха – жертв, терпінь і падіння. Боже, який співчутливий Степан Бандера. Я би так ніколи не висловилася. Реально, дуже великодушний чоловік. А далі він каже фразу, свідками якої ми з вами є. Але до цього ще дуже далеко. Так, каже він це, до прикладу, в 50-ті роки. Бо саме тоді він найінтенсивніше працює як політичний філософ. Друге. Зміна влади в Росії, чи в Московії, правильно було б,
Це не зміна імперської ідеології у ставленні до України. Хоч яка буде влада на Московії, її ставлення до України буде однакове, стверджує Степан Бандера, роблячи висновок на основі нашої трагічної історії і невміння кожного наступного покоління розірвати замкнене коло цієї історії. Цитую. Якщо завтра на зміну большевизмові прийде інша форма російського імперіалізму, а вона вже прийшла. Ми з вами свідки. На зміну большевизму прийшов єльцинізм, на зміну Єльцину прийшов путінізм. І навіть, як затвердила наша Верховна Рада, зараз у Московії панує рашизм. Тобто на зміну большевизмові прийшов рашизм. Степан Бандера вже цього не побачив. Це бачимо ми з вами сьогодні. Якщо завтра на зміну большевизмові прийде інша форма російського імперіалізму, то він так само, насамперед звернеться всіма своїми силами проти чого? Проти самостійності України на її поневолення. Чи не пророча думка? Абсолютно пророча думка. Чи почуло це наше суспільство, маючи в відкритому доступі праці Степана Бандери? Ні, не почула. Далі. Російський народ, як і досі, буде нести той імперіалізм, робитиме все, щоб тримати Україну в поневоленні. Чи не так? Так. Основне завдання – тримати нас в поневоленні через війну. І, як бачите, кінця війни цій ми поки що не бачимо. Даруйте за тавтологію. На це виразно вказує стан політичної думки і настанова російської маси. Тобто суть не в Путіні, панство. Якщо хтось очікує, що воно здохне, то не здохнуть всі московити, 143 мільйони чи скільки їх там є. Суть у настанові російської маси, всіх російських політичних середовищ, як комуністичних, так і антибільшовицьких. І висновок, який робить Степан Бандера, який московити йому дуже добре знають і пам'ятають. У всіх них живе крайня ворожість, супроти, ідеї державної окремішності, суверенності України. Тобто суть не в тому, що московит має претензію до якоїсь політичної сили в Україні. Суть в тому, що московит має претензію до самого факту існування України як окремішньої субстанції. І це дуже добре розумів Степан Бандера. На відміну від наших прекрасних політиків, які Московію робили стратегічним партнером і системно голосували за московські партії. Особливо ті терени України, які сьогодні зазнають страшних і диких обстрілів. Але, на превеликий жаль, на тих теренах наші найкращі гинуть через тих найгірших там. Далі, наступна. Третє. Нацистсько-расистський гітлеризм і комуно-московський більшовизм походять, каже Степан Бандера, з того самого джерела. І це те саме джерело називається імперська ментальність. На це неможливо вплинути через якісь моральні настанови, через якісь заклики, через якісь звернення, які робить, наприклад, Організація Об'єднаних Націй, які робить, наприклад, Європейська комісія, чи Європейська Рада, чи ще хтось робить. На них неможливо вплинути, використовуючи моральні чинники. Отже, що про це каже Степан Бандера? Порівнюючи московізм із гітлеризмом. Гітлеризм виразно проголошував свій імперіалізм у формі російської теорії. Ми це з вами дуже добре знаємо. Гітлер не був фашистом. Гітлер був нацистом. Фашисти були в Італії. Це інший напрям. Фашизм створив Муссоліні. Фаши буквально означає мітла, з допомогою якої ми маємо вимести з країни багато чого. Отже, що каже Бандера? Большевизм приховує, якщо гітлеризм відвертий і проголошує нацизм як форму свого буття, то ці хитріші. І про це каже Степан Бандера. Большевизм приховує свій московський імперіалізм під формою інтернаціоналізму, правда? Тепер нам накидують форму глобалізму. Це майже те саме, тільки з інших рук іде. Отже, під формою інтернаціоналізму, клясової солідарності пролетаріату, світової комуністичної революції, він протиставляє поміж ними, від ідеологічного починаючи, аж до воєнної розправи, за своєю суттю було конкуренційною боротьбою двох подібних імперіалізмів за панування на одній території. Тобто жодної різниці між московським імперіалізмом і німецьким імперіалізмом Степан Бандера не бачить. І чітко про це говорить. І ось останній його підсумок. Це не боротьба двох протилежних світоглядів, ідеологій, суспільно-політичних систем. Це намагання поділити світ у своїх інтересах вивищення над іншими народами. Почули ми це? Цю думку Степана Бандери промовлено в 50-х роках? Ні, не почули. Ну, та ми й не почули думки Черчилля, тому що Черчилль
в 46-му році говорив приблизно щось таке саме, але разом з тим абсолютно сам також ішов на угодовство з дикою Москвою, на відміну від українських націоналістів, які не йшли на угодовство з Москвою. І до чого допровадило це угодовство, ми вже бачимо. Але це ще одна тема і ще один пункт. Четверте. Московський імперіалізм за головну мішень має не лише самобутність нації, не лише самобутність. Тепер модне слово ідентичність. Але коли ви кажете це латинське слово через англійське запозичення ідентичність, то ви обов'язково маєте поточнювати, про яку йдеться ідентичність. Йдеться про національну ідентичність чи якусь іншого характеру ідентичність. Тому, коли ви кажете українське самобутність, то це відразу зрозуміло, що йдеться про неповторність нації. Отже, йдеться про, каже Степан Бандера, що надзвичайно важливо. Це те, що значна частина українців не розуміють, бачачи в Бандері якогось там агресора чи ще там когось. Отже, про що йдеться? Йдеться про гідність, каже він, і свободу окремої індивідуальності. Ось вона глибина націоналізму, гідність людська і свобода індивідуальності. Цитую: ідея гідності і пошанування людини, чуєте, людини, її вільного розвитку, власної ініціативи і я, а не іа ініціатива, ініціативи, творчого та достойного самовключення в гармонійний уклад збірного національного суспільного життя є діаметрально протилежна до більшовицької тиранії, уярмлення і визискування людини, топтання її гідності, нівечення свободи. Тобто, якщо націоналізм підносить людину, то насправді путінізм, рашизм, імперіалізм, большевизм, все, що стосується Московії, принижує її, знівечує. Тому вони і кличуть один одного Стьопка, Федька, Ванька і так далі, ідентифікуючи їх якимись кличками, натомість у нас ідентифікація по батькові – наша форма. Це наша форма ідентифікація по батькові, яку вони у нас вкрали. І нарешті п'яте. Утвердження московського режиму можливе, на думку Степана Бандери, утвердження московського режиму, для нас сьогодні це дуже важливо розуміти, тому що йде війна за душі наші. Утвердження московського режиму можливо лише за знищення, за умови знищення основних українських засад. Про що йдеться, що має на увазі Степан Бандера? Бога. Він народився у священичій родині, його батько греко-католицький священник. Бандерівське гасло – це Бог і Україна. Атеїсти в коментарях мене не цікавлять. Отже, Бог. Далі – душі. Душу треба вкрасти, вирвати її. Духовості. Духовість – це наш з вами своєрідний світогляд, який відображений у нашій мові, зокрема у фразеологізмах. І, звісно, що її величності, про яку Кучма сказав, що вона не спрацювала. Національної ідеї. Отже, саме на них і спрямовано головний московський удар. І в тому московити мають певний успіх. І не лише певний, а значний. Цитує Бандера, каже, вона, Москва, звіряє до систематичного оточення української національної субстанції, зверніть увагу на лексику, яку він використовує, до виполокання з душі і життя українського народу всього національного змісту. А тепер, шановне панство, чи є у нас сьогодні національна освіта? Нема. Освіта у нас називається громадянська. І предмет у нас називається в школі якась там громадянська освіта чи ще там щось. У нас тільки університети залишилися з прикметником національний, але з системи вищої освіти, середньої освіти, початкової, дошкільної в своїй основі поняття національного вимите. Тому що воно дає силу народові, силу нездоланну, бо воно формує душу українську. Про що, власне, говорить Бандера, зауважуючи на двох напрямних сили нашого народу – релігійний і національний. Це те, що вкропив йому його батько. І, стоячи над могилою Євгена Коновальця, а ми поминаємо Степана Бандеру у дні його відходу, убили його, як я вже сказала, 15 жовтня 59-го року, 19 жовтня щойно експертиза встановила, що це реально було вбивство, а не параліч серця, хоч убивник, власне, мав за завдання обдурити поліціянтів і
таким способом усунути причетність Совєтського Союзу до вбивства Степана Бандери. 19 жовтня було чітко встановлено, що його вбито з допомогою ціаністого калію. Так, а 20 жовтня відбувся чин похорону, де домовину Степана Бандери, кажуть, так поклали до мюнхенської землі, так аби вона не торкалася цієї землі. Вона тримається на тросах. І Степанові Бандері поклали туди українську землю. І привезли воду навіть з Чорного моря. Чи готова сьогодні Україна, як ви думаєте, прийняти прах Степана Бандери? Ми готові перевести його з Мюнхена, скажімо, до Києва? Ми готові створити нарешті пантеон для наших героїв, які стали більшими навіть за самих себе? Отже, що казав Степан Бандера, воно сьогодні конче нам потрібне. Стоячи над могилою убитого Євгена Коновальця. Цей некролог у українців, на жаль, дуже великий. Євгена Коновальця убив Судоплатов, той Судоплатов, який потім уб'є Романа Шухевича 23 травня 1938 року. 25 травня, перепрошую. Так от, Бандера, не усвідомлюючи, що за півтора року його не стане також, сказав таку річ, стоячи над могилою Євгена Коновальця. Розділені кордоном смерти, ми також розділені зараз кордоном смерти з нашими героями, теперішніми, минулими. Розділені кордоном смерти, але з'єднані зв'язком віри, ідеї і любови, живі та померлі, можуть собі взаємно помагати перед Богом. І через Бога. Уявляєте, яка відданість вищій силі і яка гармонія почуттів. А тепер одне із найважливіших. Степан Бандера. Його блискуча, одна з блискучих статей, яка називається «Третя світова війна». Ви ще сумніваєтеся в тому, що зараз не Третя світова йде? Перепрошую. Отже, запитую Степан Бандера. Якою логікою? Якими раціями можна виправдувати політику безпринципного пактування і цілком зайвих уступок західних держав з Америкою на чолі супроти большевицької Росії? Як можна пояснити ці їхні поступки? Степан Бандера вживає слово «уступка». В ім'я яких ідей? Запитує він. І, напевно, запитує кожен з вас, нормальний. В ім'я яких ідей трактували вони большевиків уже по війні, як своїх союзників? Як можна було після Другої світової війни мати більшовиків за союзників? І замикали очі на те, що мають справу, увага, що каже Бандера, з найгіршою тиранією. Щойно тепер Рада Європи визнала Росію за диктаторську державу. А за Путіна – за диктатора. А Бандера про це каже в 50-х роках. Так проблема Бандери в одному. І бандерівців. Вони випередили час. І їм цього не можуть простити і подарувати. Мають справу з найгіршою тиранією, з народовбивцями і з системою найбільших злочинів проти Бога, над людиною, над народами, над всякою свободою і всіми цінностями. Далі Степан Бандера запитує. Задля чого, для яких, хоч би найменших власних користей, вони погодилися на те, що Росія не тільки взяла собі львину частину воєнної перемоги, але й загарбала інші нові народи, в тому числі і їхніх союзників, поділивши Європу, Варшавський договір, тобто Східну Європу і Західну Європу. Чому так довго, запитує Бандера, толерували те, що більшовики захоплювали все нові країни? Грузія, Чечня, Молдова. Приспокійно за всім спостерігали. Крим український. Чому так довго толерували те, що більшовики захоплювали все нові країни, непомірно побільшуючи свій потенціал і експлуатуючи все загарбане, перетворюють всі сили і засоби на небувалу воєнну машину, направлену проти решти світу,
тому числі і проти самих західних держав. І сьогодні проти нас, у першу чергу, кожного дня на нас летять їхні ракети, які побільшені толерацією західного світу і Америки також. 50-ті роки, про це запитує Бандера, що їх змушувало так пасивно все сприймати і при тому шукати з большевиками співпраці, торгувати, продавати, заводити бізнес з ними спільний, заводити їх всередину своєї країни і своїх людей віддавати Москві на посади, як це, до прикладу, робила Німеччина. Чи вони цього не розуміли, не бачили? Як хто в це вірить, то чим пояснити, що Захід кілька літ затикав собі вуха і затулював очі, щоб не чути і не бачити того, що їм показували? І говорили ті всі свідки, які большевизм пізнали до основ, пережили його і показували наслідки його роботи на організмах своїх народів. Ось такі речі формулює Степан Бандера в одній зі своїх фундаментальних праць. І тепер висновок, який він робить. Що ми найбільше очікуємо з вами цими днями? Ми найбільше очікуємо рішення американського сенату про надання Україні подальшої допомоги з огляду на новий американський бюджет. Ми вже знаємо, що є ідея про надання цієї фінансової допомоги в одному пакеті спільно із Ізраїлем. І ми, звісно, дуже хвилюємося, чи будемо ми в тому пакеті, чи ми не будемо, і якою буде ця допомога. За допомогу Ізраїлю проголосують, я не сумніваюся жодної секунди, бо між Ізраїлем і Америкою є спеціальний договір про гарантування безпеки цій державі. Натомість договір з Україною Будапештський Америку не цікавить, тому що він нас не цікавив. Тому що ми самі знехтували всім, що було написано в Будапештському меморандумі. Ми Московію перетворили на свого стратегічного партнера, а вона завжди була нашим ворогом. Отже, висновок, який робить Бандера. Я, звісно, пропускаю велику частину тексту і закликаю вас це читати, насолоджуватися цією правдою. З того для нас висновок. Америка буде надавати тон ставлення до української справи і під час війни. Тому мусимо брати до уваги передусім її наставлення. І його можна узагальнювати. Рахувати на різниці в становищі інших воюючих держав можна хіба в чисто практичних справах, а не в питанні генеральної політичної лінії. І далі Степан Бандера аналізує поведінку Америки у разі наступної, неминучої, як він каже, Третьої світової війни, яка уже розпочалася. Проте основний посил, який робить Степан Бандера, це, звісно, який розрахунок на власні сили. Власне, через те, що він цей посил, розрахунок на власні сили, артикулював ще в 1939 році, і стався розкол ОУН на мельниківців і на бандерівців, тому що мельниківці на ту пору зважали на німецький чинник, думаючи використати його як союзника проти Москви. Натомість Степан Бандера чітко тоді зауважував, що ніхто для України союзником насправді не буде, тому що кожна держава переслідує винятково свій інтерес. Але разом з тим він оговорив іще про одну класну річ. Якщо тобі потрібен ситуативний союз, і цей ситуативний союз може принести користь твоїй державі, то хоч чортом, але ти використай цей ситуативний союз. Отже, шановне панство, смерть 15 жовтня 1959 року 50-літнього Степана Бандери насправді реально стала безсмертям української національної ідеї. І той, хто вважає, що національна ідея не спрацювала, можемо ствердити це я про Кучму, що реально не спрацювало його життя. А життя Степана Бандери спрацювало, працює і буде працювати. Слава нації і смерть ворогам!